Шановний Геннадію Леонідовичу, шановні присутні, зазвичай підготовка закладів освіти у нас відбувається впродовж всього літнього періоду, але цього року, оскільки ми досить тривалий час очікували рекомендації Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти, нам так склалося, що було потрібно досить стислі терміни підготувати школи та дитячі садочки до прийняття дітей. Інструктивно-методичні матеріали щодо порядку підготовки закладу та його діяльності з питань цивільного захисту, охорони праці, безпеки життєдіяльності ми отримали 30 липня 2020 року. І тільки 5 серпня отримали алгоритм дій у разі, якщо відбуваються події відповідні безпосередньо у школах. Тому рекомендації департаменту довелось розробляти самостійно, і дуже приємно, що нароблені нами матеріали сьогодні використовуються в усіх регіонах України. На базі 81-го ліцею відбулася презентація організації освітнього процесу. Ми обговорили з директорами шкіл міста, як мають працювати заклади, на прикладі самі цієї школи, у звичайному режимі, повністю у дистанційному режимі та у змішаному режимі. Ми очікували більше, скажу відверто, таких серйозних моментів у рекомендаціях і обмеження кількості дітей в класах, але цього не відбулося, на щастя, бо для нас було досить важко забезпечити поділ класів на групи. Але розроблені алгоритми, які презентувалися у 81-й школі, будуть використані нами в разі, якщо, не дай Бог, Одеса перейде до помаранчевої зони. Тоді діти будуть навчатися групами з максимальною дистанцією між ними. Усі школи ще до початку навчального року отримали методичні рекомендації департаменту з даного питання, орієнтовний алгоритм дій директора щодо підготовки закладу у період карантину, поради з організації роботи з учнями та вихованцями. Ми передали для батьків пам'ятки щодо того, яким чином дитина має виходити з дому, як батьки мають попіклуватися про соціальну безпеку своєї дитини та інших дітей, які навчаються з ним в одному класі. Також ще до отримання рекомендацій МОЗ заклади освіти комунальної власності отримали алгоритм дій на випадок надзвичайної ситуації, пов'язаної з реєстрацією випадків захворювання на COVID серед учнів та вихованців. На сьогодні цей регламент повністю відповідає рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я. З метою організації роботи з підготовки закладів були вжиті відповідні дії щодо проведення інженерно-технічних комунікацій, устаткування, обладнання у відповідність до чинних стандартів, правил і норм. З місцевого бюджету для закладів освіти комунальної власності територіальної громади було виділено 23,3 мільйони гривень на придбання захисних масок для працівників, антисептиків для рук, миючих та дезінфікуючих засобів для поверхонь, рідкого мила, безконтактних термометрів. До 26 серпня були проведені перевірки готовності закладів освіти до роботи у даному навчальному році комісіями, до складу яких увійшли представники ГУ ДСНС України в Одеській області, Держпродспоживслужби, Департаменту освіти та науки, батьківської громадськості. Всі школи, дитячі садочки, позашкільні заклади отримали дозвіл фахівців відповідних служб на роботу у новому 2020-2021 навчальному році. Наразі ми на цьому не зупиняємось, аналіз безпеки в наших закладів продовжується, і ми спільно з Департаментом муніципальної безпеки вже цього тижня розпочинаємо відвідування закладів освіти у час, коли в ньому немає дітей, за межами уроків та виховного процесу, і продовжуємо аналіз проведеної роботи і за планування роботи на подальший період. У 2020-2021 навчальному році в закладах освіти навчальний рік почався у звичайному режимі, оскільки наразі ми перебуваємо у встановленому жовтому рівні епідемічної небезпеки. 124 заклади загальної середньої освіти працюють і зараз у звичайному режимі, майже 107 тисяч учнів їх відвідують. Працює 126 закладів дошкільної освіти, 30 тисяч дітей їх відвідують. Ми відновили роботу груп у звичайному режимі у зв'язку з тим, що завершився літній період, батьки повинні виходити на роботу, діти повертаються з відпочинку від бабусь. І, звичайно, що ми повинні забезпечити можливістю відвідувати дитячий садочок абсолютно всім його вихованцям. З 1 вересня садочки відкриті у звичайному режимі. Основне, на що ми звернули увагу – дотримання принципів соціального дистанціювання, правил гігієни. Звичайно, що дистанція в школах, на відміну від садочків, є більш проблемним питанням, оскільки дітей дуже багато, але встановили за кожним класом
його кабінет і мінімізували можливість пересування школою і контактів між собою у навчальних учнівських колективів. Використання засобів індивідуального захисту. Рішеннями педагогічних рад в кожному закладі затвердили порядок організації освітнього процесу саме в цій школі з урахуванням її особливостей. Ми рекомендували керівникам запровадити гнучку структуру навчального року і передбачити можливість внесення змін до термінів проведення канікул у разі оголошення карантину. Запропонували батькам учнів, які належать до категорії, яким не рекомендовано перебування в закладах освіти. В першу чергу це діти з хронічними легеневими хворобами, особи, які мають розлади імунної системи, діти з захворюваннями на цукровий діабет. Продовжити навчання за формами здобуття освіти, що максимально відповідає потребам захисту. Наприклад, педагогічний патронаж, екстернатна, сімейна, домашня або дистанційна форма здобуття освіти. 279 дітей, батьки, які прийняли таке рішення, перебувають на індивідуальному навчанні. Дистанційно навчається 280 учнів. Розпочато прийом заяв на екстернатну форму навчання. Службою у справах дітей прийнято рішення про дистанційне навчання дітей, які зараз перебувають у центрі соціальної реабілітації. Всі ці діти зраховані до наших закладів на дистанційну форму навчання. Таких закладів 7. Перша, 81, 118, 122, 17, 111 і 5 гімназія. Вони функціонують за формою дистанційного навчання для окремих класів. На платформах Google, SmartKids, Microsoft тощо. Платформи забезпечені необхідними сервісами, такими як електронні підручники, відеоуроки, розклад уроків, журнали, щоденники, сервіси для створення завдань та перевірки навчальних досягнень учнів. Учні та батьки усіх шкіл міста проінформовані про те, на яких платформах та через які онлайн-сервіси буде відбуватися навчання дітей у разі входження Одеси у червону зону епідемічної небезпеки. Ми дуже сподіваємося, що цього не відбудеться, але готові ми маємо бути. Продовжується розміщення відеоуроків педагогічних працівників на веб-сайті Департаменту освіти та науки у розділі «Дистанційна освіта». Уроки розміщені по класам, по предметам, відповідно до календарного плану роботи з 1 по 11 клас. Всього вже більше 700 уроків, якими також користуються на всій території України. На сьогодні головне завдання навчальних колективів – це уникнення скупчення, контактування з іншими особами. Тому відкрито декілька входів, розроблено гнучкі графіки початку навчальних занять для різних категорій здобувачів освіти. Використовується розмітка на підлозі, що полегшує організацію двостороннього руху коридорами. Виокремлені зони переміщення для різних вікових категорій дітей. Регулярно проводиться моніторинг та аналіз відвідування занять учнями. На вході до закладу освіти у нас проводиться термометрія, хоча її немає в рекомендаціях Міністерства охорони здоров'я, але ми прийняли рішення, що термометрію ми залишимо як умову входу до закладу освіти і після епідемії, оскільки у нас завжди була актуальною проблема приходу до закладу освіти дітей з гострими респіраторними захворюваннями. З метою забезпечення соціальної дистанції під час навчання використовуються великі приміщення, актові зали, рекреації, коридори, адаптовані для потреб навчання. За сприятливих погодних умов окремі заклади забезпечують проведення занять з предметів на відкритому повітрі. Обмежено проведення масових заходів, зборів в закритих приміщеннях, окрім тих, які є необхідними для забезпечення функціонування закладів освіти. Спілкування педагогів з батьками здійснюється переважно дистанційно. Було запропоновано уникати організації таких видів діяльності, які вимагають безпосереднього фізичного контакту, зменшити кількість комунікаційних вправ, уникати групових ігор, що передбачають тактильний контакт, проводити ранкові зустрічі з дотриманням соціальної дистанції за можливості на свіжому повітрі. В школах працюють групи продовженого дня, які також забезпечені всім необхідним для дотримання протиепідеміологічних правил. Це ж стосується роботи гуртків, секцій та інших форм позашкільної освіти. Керівниками обладнані спеціальні приміщення для тимчасового перебування учасників освітнього процесу у разі виявлення в них симптомів ГРВІ під час навчального процесу. Медичні пункти забезпечені необхідними засобами та обладнанням, термометрами, деззасобами, антисептичними засобами, засобами особистої гігієни та медикаментами для першої допомоги. Медичним персоналом закладів проведена роз'яснювальна робота з персоналом та учнями щодо індивідуальних заходів профілактики та реагування. Допуск до роботи персоналу здійснюється за умови використання засобів індивідуального захисту після проведення термометрії безконтактним термометром.
Усі працівники забезпечені засобами індивідуального захисту з розрахунку одна захисна маска на 3 години роботи. На сьогодні засоби індивідуального захисту є у наявності з розрахунку на 5 робочих днів безпосередньо на робочому місці працівника, а закуплені такі засоби повністю до кінця першого семестру. Працівники закладів освіти, які визначені такими, що потребують самоізоляції, не допускаються до роботи. У всіх закладах передбачені місця для дезінфекції рук. Є необхідні умови для дотримання працівниками правил особистої гігієни. На вході організуються місця для обробки рук антисептичними засобами, які позначені яскравими вказівниками про правила та необхідність дезінфекції рук. Розміщені контейнери для використаних засобів індивідуального захисту. Адміністрацією закладів забезпечено організацію централізованого збору використаних засобів індивідуального захисту з подальшою утилізацією, і відповідні угоди на вивіз побутових відходів нами також вже заключено. Після кожного навчального заняття проводиться провітрювання. Після проведення занять в кінці робочого дня – очищення і дезінфекція поверхонь. В усіх школах проводиться робота щодо виявлення рівня опанування учнями навчального матеріалу з урахуванням того, що діти останній семестр практично не навчалися. Після того, як будуть проведені всі необхідні контрольні зрізи, вчителі приступають до корекційної та навчальної роботи. Стосовно виявлення хворих на коронавірус, відповідно до алгоритму, наданого директорам шкіл, якщо підтверджено факт захворювання у дитини або працівника, група направляється на самоізоляцію, група або клас відправляються на самоізоляцію на 2 тижні. А вся школа закривається на 2 календарних дні для проведення відповідної обробки. Нами вже, на жаль, нам довелось вже провести таку роботу. У нас закрито сьогодні в місті 16 класів та 3 групи. В усіх цих закладах наразі продовжується нормальний навчальний процес, оскільки повна дезінфекція закладу проведена спеціалістами відповідної лабораторії. Алгоритм цей відпрацьований, і ми продовжуємо роботу в даному напрямку. Звичайно, є і проблеми, про які не можна не сказати. Дуже проблемне сьогодні питання, і в зв'язку з тим, що частина класів іде на дистанційне навчання, це забезпечення підручниками. Цього року нам їх не вистачає, як ніколи. Це пов'язано, ну, по-перше, в першу чергу з законом України про освіту, який передбачає з цього року перехід з 5 класу на державну мову навчання. І тих дітей, які до цього навчалися іншою мовою. А підручники для цих класів ми не отримали. Ще наразі триває поставка, але від батьків отримуємо дуже багато нарікань, рекомендуємо користуватися електронними підручниками, даємо все, що є в наших бібліотеках, але проблема підручників є достатньо гострою. Ми направили відповідні запити, повторили їх на минулому тижні, оскільки дійсно щороку ця проблема буде тільки більш гострою, бо кількість дітей в наших школах збільшується, а кількість підручників, на жаль, ні. І наостанок хочу сказати, що спостерігаю дуже високий рівень соціальної напруженості в інших містах, там, де закриваються класи і школи, і дуже хочу звернутися до наших батьків, бо вчителі теж хворіють. І якщо ми закриємо заклади через хворобу вчителів, навіть дистанційно не буде кому працювати. Тому якщо дитина має мінімальні ознаки респіраторного захворювання, в першу чергу необхідно проконсультуватися з лікарем, ні в якому разі не відправляти дитину до організованого дитячого колективу.